Засідання круглого столу провели за ініціативи Ставищенського районного осередку партії «Блок Петра Порошенка. Солідарність». Присутнім представили програму «Стоп корупції» у Київській області. Ключові питання для обговорення на засіданні стосувалися наступних тем – корупція, причини та передумови її виникнення, шляхи боротьби з корупцією на місцевому рівні, форми громадського контролю, взаємодія громадськості та органів державної влади для ефективної боротьби з корупцією. У заході взяли участь юристи району, громадські активісти, жителі селища, які активно обговорювали озвучені питання.